Підсумковий інформаційний випуск четверга до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Суд. У справі секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака допитали свідків. На Хмельниччині попрощалися з 21-річним бійцем АТО Олександром Казміровим. Новини спорту. Хмельницькі дзюдоїсти готуються до всеукраїнських змагань у Києві. Розпочався допит свідків у справі секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Його, нагадаю, підозрюють у керуванні автомобілем у нетверезому стані. Сьогодні покази дав патрульний, який зупинив посадовця у ніч на 16 січня. Також допитали двох чоловіків, котрі були очевидцями затримання. Подробиці розкаже Вікторія Паламар. Патрульний і двоє очевидців, які проїжджали повз. Це свідки у справі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака. Сьогодні їх допитали, з'ясовували обставини затримання посадовця і чи справді, на думку понятих, він був у нетверезому стані. Щоби отримати повну інформацію про це, суд додатково звернеться ще й до наркологічного диспансеру, заявив суддя Володимир Навроцький. Висновку, який долучений до матеріалів справи, зазначено, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння, однак не зазначено саме міст алкоголю, який відсоток алкоголю є. Тому також суд зробить запит на акт самого огляду. На нинішньому засіданні збиралися переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання Михайла Кривака. Але захисник підозрюваного Михайло Осташ заявив клопотання, щоб відео показали в присутності його підзахисного. Михайло Кривак зараз на лікарняному. Із чотирьох судових засідань у справі він не з'явився на жодне. За словами адвоката, Михайло Кривак лікується у стаціонарі. 19 березня суд знову слухатиме його справу. На це засідання посадовець прийде, заявив його захисник. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. До Хмельницького міськрайонного суду направлено справу міграційника, якого підозрюють у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомив керівник галузевого відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За версією обласної прокуратури, посадовець обласного управління Державної міграційної служби мав допомогти швидше оформити біометричний паспорт для громадянина. За один документ начебто просив $300 США та 2 тисячі гривень. У листопаді його затримали правоохоронці після одержання понад 1000 мічених доларів та 8 тисяч мічених гривень від 4 громадян. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Міграційнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Майже 216 мільйонів гривень задекларували понад 1800 краян. Такі проміжні результати цьогорічної деклараційної кампанії станом на 1 березня. Як повідомив заступник начальника управління податків і зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в області Андрій Базилик, серед тих, хто прозвітував перед податковою про свої статки, п'ятеро мільйонерів. Сьогодні, 1 березня, якраз є екватор цієї компанії, скажімо, рівно середина. Декларації подали 1900, майже 1900 громадян, якими задекларовано 215 мільйонів гривень тих чи інших доходів. Відповідно, на сьогодні ми маємо позитив, це на 260 декларацій більше. І якщо взяти в абсолютній величині, то це плюс 120 мільйонів задекларованих доходів по відношенню до минулого року. На сьогодні також за два місяці задекларовано доходи п'яти громадянами. Громадян, які задекларували більше, ніж 1 мільйон гривень. Деклараційна кампанія в цілому триває до 1 травня поточного року. До 1 травня – це термін, який подається декларація, відповідно, без застосування штрафних санкцій та непередбачено адмінної відповідальності. Все, що вже далі, то, відповідно, йдуть вже штрафні санкції. Нагадаю, до 1 травня декларації мають подати громадяни, які отримали запрошення від податкової служби, або такі, що отримали впродовж минулого року доходи, що не були оподатковані. Сьогодні в селі Шарівка Ярмолинецького району попрощалися з 21-річним бійцем АТО Олександром Казміровим. За даними обласної ради, це 178-й загиблий у зоні АТО боєць Хмельниччини.
Олександр у 19 років став військовим Збройних сил України за контрактом, а за 2 роки боєць підірвався на міні, з пораненнями потрапив у Харківський госпіталь, де тиждень перебував у комі. Батько атовця Віктор Мустаця з сестрою одразу ж поїхав до шпиталю. Чоловік каже, для нього це були страшні дні, та тоді він не знав, що найстрашніший день попереду. 26 лютого лікар шпиталю повідомив Віктору, що його син помер, так і не прийшовши до тями. Сьогодні в Шарівці всім селом проводжали в останню путь загиблого на сході атовця Олександра Казмірова. Він помер у віці 21 рік у Харківському шпиталі від поранень. Його батько і тітка поїхали до Олександра, як тільки дізналися про його перебування в медичному закладі. Родичі були з ним понад тиждень та все сподівалися, що Олександр вийде з коми та виживе, каже батько Віктор Мустаце. Його тримала температура, він дуже був гарячий. Лишалося ще 3 єдиних дня і було б 10 днів. Закінчення цієї коми ми всі і врачі надіялися, що він розплющить очі. Але хлопець так і не розплющив очей і помер. Ми в понеділок прийшли до Саші, і врач вийшов і каже, що він пів-10 ранку помер. До війська служити за контрактом хлопець пішов у 19 років. Бабуся Олександра згадує, відмовляла онука, як могла. Він каже, що я хочу в армію. Я його просила, що Сашуня, може підеш в армію? Так, ні, я піду на контракт. І з батьком юнак поділився, хоче вчитися на військового і стати офіцером. Він коли був останній раз в відпустку, він мав до осені цього року добути контракт. А потім в нього була така, він хотів далі вчитися на воєнного офіцера. Бійця відспівали священики, в останню дорогу провели родичі, побратими та земляки, які й не були з ним знайомі, як колишній атовець із Хмельницького Ігор Олійник. Максимум, що ми могли, це вшанувати пам'ять. Ми приїхали делегацію, вшанували пам'ять Олександра. Координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Надія Дзекар каже, у намаганні допомогти кожній родині атовців бачила всяке, та коли гинуть геть юні хлопці, опанувати себе неможливо. І, на жаль, сьогодні це не перший випадок, коли такі молоді хлопці гинуть за Україну. Йому було лише 21 рік. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Ви дивитеся «Подільську панораму», далі анонс її другої частини. Тренування спеців. Кваліфікаційний курс підготовки за стандартами НАТО проходить у Хмельницькому. До дня народження Кобзаря в області стартував поетичний онлайн-марафон. Новини спорту. Хмельницькі дзюдоїсти готуються до всеукраїнських змагань у Києві. Строковика, обвинуваченого у грабежі, взяв на поруки колектив військової частини, де той служить. Як повідомила референт апеляційного суду Хмельницької області Юлія Салдан, торік у серпні 20-річний житель Волочиського району на підпитку відібрав велосипед у свого односельця. Справу про грабіж розглядав Волочиський райсуд. І саме до нього з клопотанням про звільнення строковика від кримінальної відповідальності звернувся колектив військової частини. Армійці пояснили, на зборах ухвалили рішення взяти хлопця на поруки. Тож тепер, якщо юнак впродовж року виправдає довіру колективу, не матиме судимості, каже Юлія Салдан. До слова, стаття Кримінального кодексу, за якою строковика обвинуватили, передбачає покарання від штрафу та громадських виправних робіт до позбавлення волі на строк до 4 років. Шостий за ліком кваліфікаційний курс підготовки за стандартами НАТО проходить у Хмельницькому. На базі військової частини спеціального призначення, що в обласному центрі, українські інструктори тренують спеців. Наразі проходить перший етап, а саме перевірка фізичної та психологічної підготовки. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. Локті! Мінус 20 на стопчику термометра – не завада цим бійцям. Сьогодні тут, на військовому полігоні, проходить перший етап кваліфікаційного курсу підготовки військових за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Перевіряють бійців на рівень фізичної підготовки. За інструкторів тут військовослужбовці, які пройшли навчання за стандартами НАТО. Це у нас етап перепідготовки. Ми готуємо людей, так скажемо, до початку селекції. Ми даємо їм початковий рівень фізичних навантажень, втягуємо їх в обстановку, вводимо фізичну, психологічну обстановку, яка буде супроводжуватись їх на протязі курсу.
У Збройних силах України Віталій 2 роки. Перед тим, як обрати службу у силах спеціальних операцій, добровольцем воював на сході країни. Каже, вибір пав на ці війська, бо близька специфіка роботи підрозділу. А кваліфікаційний курс обрав, аби перевірити свої сили. Хочеться досягати чогось більшого, рости якось. Просто так прийти, відслужити і піти. Я не бачу сенсу, тим паче в військах спеціального призначення. Це є бойовий підрозділ, який не там займається охрани на блокпостах, там, чи там якісь гум-конвої перевіряти, чи ще щось. Тобто цей підрозділ, який він вносить такий великий вклад в нашу цю перемогу. Добровольцем на Донбас пішов і цей чоловік. Потім обрав службу за контрактом. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Тепер планує долучитись до лав сил спеціальних операцій. Я сюди заповнив анкети у сили спеціальних операцій і прийшов сюди зараз служити. У мене тут брат служив двоюродний, тато тут теж у мене служив, і я теж пішов по їхніх стопах. Відбір кандидатів для участі у курсі відбувається з урахуванням рівня фізичної підготовки, морально-психологічної готовності та стану здоров'я. За словами лікаря Артема, аби пройти відбір до кваліфікаційного курсу, потрібно бути повністю здоровим. Якщо людина фізично чогось не може, то його підтягнуть, а по здоров'ю він повинен бути повністю здоровим, без ніяких хронічних захворювань. Це вшосте у Хмельницькому проходить такий кваліфікаційний курс. Створений він за системою підготовки Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу. Тут свої сили випробовують не лише бійці сил спеціальних операцій. Ці бійці, які прийшли з інших частин, які в подальшому пройдуть цей курс, вони будуть проходити службу в силах спеціальних операцій. Тобто вони, їм надається змога перевестися до військових частин сил спеціальних операцій. Ті бійці, які проходять кваліфікаційний курс, саме ті, що проходять у службу у силах спеціальних операцій, вони получать певні сертифікати. Складається курс із кількох етапів. Перший, а це фізична підготовка та морально-психологічний відбір, проходить саме у Хмельницькому. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. У Старокостянтинові відкрили музей АТО. Він прописався у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Символічну стрічку перерізали діти 2 загиблих бійців – Катерина Шмерецька та Іван Обухівський. Каски як решето, гільси, рештки снарядів, особисті речі воїнів, опалені прапори та шеврони і сотні світлин – це лише частина експонатів музею АТО. У ньому 2 зали. Одна – присвячена моментам з життя учасників АТО та волонтерських організацій краю. Друга – пам'яті 17 загиблих в АТО воїнів зі Старокостянтинівщини. Мати загиблого бійця Олександра Мандебури, пані Інна, зізнається, що відкриття музею для них – важлива подія. Відкриття музею стає для нас дуже значущою датою. Це дуже, дуже для батьків, для родин, які не дождались своїх дітей, важлива подія. Тому що є такі в народі вислів, коли говорять, що людина жива, поки про неї пам'ятають. І я так думаю, що коли є музей, то пам'ять про наших синів буде в людських душах, в людських серцях. Валентина Яроцька принесла до музею вишитий бісером невеликий прапор України. Його поставили біля фотокарток її сина, який загинув на сході України. Він мене просив, що виши мені прапор України і щоб я любувався цим прапором. Я йому вишила. Мене просили, що при житті, але я, так як він мене попросив, я не встигла це зробити. І я вирішила в пам'ять те, що він мене просив, я вирішила зробити такою. На пам'яті. І принести в музей сюди, щоб він любувався, смотрів з стіни, з портрета. У музеї більше 200 експонатів. Їх зібрали як волонтери, так і військові та члени їхніх родин. Загалом же від задуму до втілення цієї ідеї у життя пішов рік, розповідає голова правління громадської організації «Учасники АТО» міста Староконстянтинова Сергій Жмурко. Ми потихеньку зробили ремонт і облаштували таку музейну експозицію, для того, щоб могли долучитися всі містяни і діти, подивитися на те, що твориться, де приймали участь, в яких бойових діях наші земляки. А ті, хто повернувся з війни, могли або себе впізнати, чи своїх товаришів, подивитися. Куратор музею АТО Анатолій Борсук переконаний, що тут буде центр військово-патріотичного виховання молоді району. Основною метою цього музею було почтити пам'ять тих героїв, які загинули
визволяючи територію України і борючись за Україну, і створити потужний центр військово-патріотичного виховання, на що буде звернуто особлива увага, це наше підростаюче покоління. Такий музей, він, я рахую, що він край необхідний для збереження правдивих історичних фактів, для того, щоб донести для людей, що це дійсно не якесь міфічне, а то, яке знаходиться десь там, а що це визвольна боротьба, це визвольна війна, на якій гинуть люди. Це треба доносити людям. Музей АТО працюватиме без вихідних, 7 днів на тиждень, з 9 до 18 години. Наталія Сідова, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». На Хмельниччині стартував обласний поетичний онлайн-марафон. Захід приурочили 204-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Організатором марафону в нашому краї виступає обласна бібліотека для дітей, що носить Кобзареве ім'я. У книгозбірні поезію Шевченка читали учасники акції, учні навчально-виховного об'єднання номер 5 та вихованці театральної студії «Летючий корабель». А от першими естафету прийняли читачі Білогірської районної бібліотеки. Онлайн-марафон триватиме до 7 березня, за цей час до нього доєднаються читачі усіх дитячих бібліотек області. Ярмарок виробів ручної роботи відбудеться у Кам'янці-Подільському. 3 та 4 березня у виставковій залі на вулиці Соборній покажуть нові рукотвори від місцевих авторів. Також відвідувачі ярмарку матимуть можливість створити подарунки власноруч. У виставковій залі проводитимуть майстер-класи. Вхід на ярмарок вільний. Одні змагання, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук, заміняють 10 тренувань. Тому перед всеукраїнським турніром зі східних єдиноборств у Хмельницькому провели відкритий турнір з дзюдо серед молодших спортсменів, за підсумками яких у загальному заліку перемогла команда хмельницького «Динамо». А щоб діти швидше зростали в професійному сенсі, на змагання запросили спортсменів з районів нашої області та Тернопільської. Переможці після турніру не відпочивають, а готуються до нових стартів. Як триває підготовка, бачила Світлана Поробок. У залі учасники відкритого хмельницького турніру, яким спаринги з інгородніми спортсменами пішли на користь, каже тренер Оксана Пилипчук. Серед хмельничан є конкуренція, а тут ще нам додали і дунайці досить таки серйозна школа, Нетішинська школа сильна, місто Тернопіль, ну і інші всі школи, не скажу, що змагання були досить таки цікавими і динамічними. А ще, каже тренер, ніхто з учасників не отримав жодної травми, що свідчить про певний рівень дзюдоїстів навіть молодшої вікової групи, як от 9-річного Ігора Комара. Хлопець за золото відкритого турніру змагався з тернопільським суперником, який, каже спортсмен, виявився сильнішим. Ця світочка була важка, тому що він вищий і тяжкіший. Мені не було взяти верхній захват, і я не міг його кинути. А 10-річний Богдан Костенко мав фінальну сутичку зі своїм одноклубником-динамівцем, з яким не раз уже й мав спаринги. Ми з ним дуже довго боролися. Ми один одного прийоми вивчили практично вже. У загальному заліку перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». На другому місці – дзюдоїсти Хмельницької школи «Авангард», а замикає трійку призерів команда тернопільських спортсменів. Після цих змагань переможці не відпочивають, бо незабаром на них чекають нові старти. Одна із нечисленних на Хмельниччині майстрів спорту з дзюдо, а нині студентка Анастасія Врублевська, допомагає юнакам підвищувати майстерність. Дівчина планує після закінчення спортивної кар'єри розпочати кар'єру тренерську. Але, каже спортсменка, тільки після досягнення певних результатів. Як мінімум, хочеться стати, зайняти якесь призове місце на чемпіонаті світу, там, на чемпіонатах Європи. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Це остання новина випуску. Дякуємо, що були з нами.